Друзі, привіт всім! Сьогодні буде цікаве відео про Adobe. Adobe Stock, як завжди, дивує авторів мотивує до роботи, не дає спокійно відпочивати, завжди заставляє рухатись вперед. Сьогодні поговоримо про місії. Не знаю, багато хто чув вже, що Adobe пропонує своїм авторам. Я так розумію, що які автори вже зі стажем мають певне портфоліо. Пропонує такі так звані місії. Поговоримо про всі нюанси, чи варто з ними працювати не варто про маленький наш досвід. Поговоримо. Отже, меню автора місії у нас знаходяться. А отут в кінці, бачите? після того, як вам прийшло повідомлення, у вас з'являється отаке меню: кож кожному автору можуть приходити різні місії, декому вони схожі, з деякими стокерами спілкуюся. Переважно місії одинакові даються, але відмінності в тім, що можуть комусь давати взагалі менше місії, комусь давати комусь взагалі можуть місії не дати на виконання. Тому дивимось, розказую про наш досвід. Ось, коли ви заходите у ваше меню автора, у вас отут в кінці вони будуть місії. Бачите, можна їх відкривати. Відкриваємо. на даний час. У нас активна місія одна. Люди-портрети на білому фоні або на іншому, там на сірому, на нема різниці. За кожну місію ви отримуєте певну кількість грошей. Наприклад, за оцю місію вам пропонують 80 доларів. Коли ви її завантажите, це вже шоста чи сьома місія там по різновиду роботи. Конкретно зараз, от бачите, це відкриті місії. Це зліва в кутку, ви можете подивитися, які місії активні. Які ви можете з яким працювати. Якщо будуть ще, то вони тут будуть просто нижче з'являтися в списку. Щоб подивитися, які місії ви завантажили, які у вас в процесі розгляду, у вас вклацаєте тут інше меню. My Missions. мої місії. Ось наш список місій. У вас будуть тут показані місії, які вже за, заапрувлені, які вже. Підтверджені і вже прийняті були. І ще 5 штук у нас, ось бачите, на розгляді. Ще, ще не розглянуті. Чекаємо на розгляд. Зараз перейдемо безпосередньо на, на оцю місію, яка зараз активна, щоб показати, що вони, що вони собою являють. Ось бачите, місія особи з усіх боків простий фон. А Що вона собою являє? Ми шукаємо зображення однієї людини та частини її тіла на простому фоні. Тобто, у вас має бути будь-який е, однорідний фон, і ви маєте там сфотографувати людину в різних позах, в різних емоціях. От бачите, тут наводяться приклади. Отакі. Далі йдуть умови, перераховують умови. Переважно умови до всіх місій однакові. Надішліть нам щонайменше 500 зображень однієї людини за одну заявку. Тобто, найменше має бути 500 зображень, може бути більше, може бути, там вони переважно пропонують ось від 500 до 1000, йдемо далі. Назвіть свою місію такою структурою. Тобто, по черзі ми маємо як називати. ім'я моделі, далі вік моделі, стать вже за, за бажанням і етнічна приналежність теж за бажанням. Далі ви можете надіслати вміст для цієї місії до 20 разів, але кожне подання має показувати іншу особу. Тобто, якщо нам дана одна місія, там, наприклад, 80 доларів, тобто, якщо ми. Завантажуємо однієї людини 500 фотографій мінімум від 500 там, до 1000 одні, однієї людини. То за цих 500-600 фотографій в середньому ми вантажимо так мінімум, щоб було 500. За, за одну людину нам можуть заплатити 80 доларів, якщо приймуть, якщо погодять. Але різних людей ми можемо завантажити, до, до прикладу, 20. Тобто, якщо ви можете з 20 людьми попрацювати, то ви потенційно можете заробити 1600 доларів, якщо не помиляюсь. Тобто, за, за 10 людей ви отримуєте 800 доларів, Якщо всіх приймають за 20 людей, відповідно 1600 доларів ви можете заробити на цій місії, якщо вони вам запропонують. Ви можете заповнити до 20% кожної серії частинами тіла однієї людини. Великим планом, наприклад, до 100 зображень на кожній 500 зображень, тобто крупних планів там обличчя таких частин тіл, ви можете до 20% завантажувати. Решта у вас мають бути інші, там, наприклад, середній план, ростовий план з різних ракурсів маєте пофоткати людину. Ще одна особлива умова, як для всіх людей, коли ви завантажуєте на стокі, у вас має бути реліз моделі обов'язково для цієї людини. Маєте підписати договір «Реліз модель. До речі, хто не бачив відео про релізи моделі, ми розповідаємо на нашому каналі. Тут справа буде. Відео на нашому каналі можете прийти подивитися про релізи. Ви отримуєте платіж, який відображається на порталі для співавторів до за кожну схвалену місію. Зауважте, що ви отримаєте цю загальну суму за кожну місію від 500 до 1000 активів. Активи це фотографії, тобто мається на увазі. Так, як я казав, від 500 до 1000 маєте завантажити з однією людиною. Це дуже так непросто вигадати, скільки емоцій, скільки пост, щоб на одну людину 500 робіт вийшло, але якось ми це зробили. Там вдягали різний одяг, експериментували з світлом. Ну, будемо бачити, чи наші місії поприймають. Подивимось. Тут знову ж таки бачите приклади. Далі йде керівництво предметом, не знаю, чи це коректно перекладено, читаємо далі. Ми шукаємо людей різної статі, віку, етнічної приналежності, розміру тіла, фізичних здібностей. Користовуйте суцільний нейтральний однорідний фон без візерунків. Найкраще сірий, білий фон фотографа. Тобто можете собі на фоні стіни ставати спокійно і фотографувати. Також добре стіна пофарбована білою фарбою. От Про що я говорив. Так, приклади емоційного вираження, нейтральність, щастя, презирство, гнів, здивування, огида, радість, страх, смуток тощо. Тобто різні емоції фотографуєте на обличчі. Щоб не було у вас однотипні фотографії, бо ви просто будете крутитися як ну, без емоцій, це ну, теж не варіант, може відхилити. Максимально різноманітні кадри треба робити. Далі, приклади поз: Схрещені руки, руки в кишенях, руки в повітрі. Ну одним словом, я не знаю, там ми вже, ми вже якісь референси відкривали, відфоткали там пози. Там не знаю, скільки ми тих поз зробили, різних вже, вже і сміялися, і, і плакали там. І, ну, коротше, весело було. Приклади частин тіла: це руки, рот, ніс, вуха, лінія, щелепи, очі, стопи тощо. Можете ноги там фотографувати, пальці. Ну, цих фотографій має бути не більше зі 100. Якщо у вас 500, ви завантажуєте, тобто не більше 100 частин тіла, щоб ви робили. Одяг, стиль. Серії можна фотографувати різний одяг. Переконайтеся, що в одязі немає назв брендів зображення логотипів. Знімаєте різні типи сценарію, освітлення. Тобто, я говорю, можете навіть силуетні кадри пробувати робити там підсвічувати контровим світлом, зверху, з боку, світло ставити. Воно тоді теж дає світловий малюнок різний і може вважатися як різноманітний кадр, щоб у вас не було тупо в лоб постійно, там софтбокс чи що чим будете підсвічувати, чи там від світстелі, кадрування. Подібні зображення в серії допустимі, але подані зображення не можуть. Бути точними копіями одне одного. Тобто ви маєте хоч трішечки міняти там голову, поворот голови, там позу, руки, щоб у вас не було двох ідентичних симілярних кадрів. Далі, далі, далі. Тут різне кадрування, я думаю, вище коліна, повне тіло, я думаю, ви все це бачите. Так, варіації кутів 45 градусів, 90 градусів, знизу, зверху, співвідношення сторін знімаєте вертикальні, такі горизонтальні кадри. Розгляд і обробка до 15 робочих днів. 1 числа загружаєте, до 15-го вам мають перевірити і дати результат, що у вас прийнятий. І переважно, якщо перевіряють, то в той же день нараховується вам на ваш е баланс Adobe 100, зразу гроші. Ця місія буде відкрита для подання принаймні до 7 листопада. Тобто, в умовах до 7-го, але якщо вони не набирають певну кількість тих робіт на генерацію, Йому потрібно, тоді вони продовжують умови акції, і місія не зникає. Генеративний контент вони не приймають. Ось має бути в форматі JPEG, приблизно 15 Мпів кожен JPEG файл Зображення для цієї місії потребують випуску моделі, тобто модельний реліз. Друзі, тепер дивимось, як, як ми можемо завантажити місію. Ось Бачите, тут за прозорим фоном є е, е, upload. Натискаємо на завантаження, вискакує таке підтвердження. Теж саме підтвердження вибуває, коли ви завантажите просто фотографію, коли ви на стокі грузите. Ви погоджуєтесь з усіма пунктами, що це не є генеративне зображення, що всі права вам належать, що там є модельний реліз, особа вам підписала, тобто ви всі умови ці. Підтверджуєте, що ви погоджуєтесь з правами, що ви попереджені, що якщо щось ви не то завантажите, то у вас профіль заблокують. Починаєте завантаження. У вас таке стандартне вікно добуськи відкривається. Ви натискаєте огляд, заходите в свою папочку там, де у вас місія, і починаєте її завантажувати. Ваші фотографії. В Чому плюс взагалі завантажувати оці ці місії? Не потрібно вам запарюватись взагалі з сабмітом фотографій, ніяких описів, ніяких ключовиків. Ви просто фоткаєте 500 фотографій різних. Не заморочуйтесь взагалі там за естетичною привабливістю, щоб там вони якісь стокові були, не стокові. Просто це для генерації штучного інтелекту. Це е, комп'ютер має на них навчатися, щоб е, він знав, як, як намалювати людину, анатомію, щоб він вивчав, руки, пальці, щоб він бачив. Це для комп'ютера. Ви вантажите просто 500 різних фоток і все. Ніяких описів, нічого. Головне їх відзняти. В JPEG форматі щоб вони були не без шумів, переважно, без ну, фокусі і все. То це є великий плюс у цих місій. Раніше ті, що ми завантажували місії, там були і з бананами місії, і як люди їдять різну їжу. Ми так само там просто фотографували різні фрукти, різні овочі, як, як ми кусаємо там кожен, наприклад. І це все поприймалося без ніяких проблем. Всі місії, які ми завантажували, всі вони прийняті були. Не знаю, як буде з людьми. я Можливо, в коментарях вам відпишу. Сподіваюсь, що ці місії так само приймуться. все буде круто. Тобто пробуйте вантажте ці місії. Це чудовий такий додатковий заробіток. Я думаю, що ви не пожалкуєте. Ось ви завантажили. Допустимо, своїх у нас тут є 500, в куті. Бачите, 517 зображень. Ви їх всіх завантажили. Далі ви виділяєте, отут уверху є вибрати все, виділяєте всі свої файли, і прикріпляєте тут стандартно, як на Adobe реліз модельний, і надіслати вибрані файли на перевірку. Все, отут зелене клацаєте, і у вас файли поїхали на перевірку. Нічого тут абсолютно складного. Пробуйте, експериментуйте, завантажуйте і не втрачайте от можливість додатково зробити якісь собі кошти. Я ще раз всім дякую, хто залишається на нашому каналі. Обов'язково ставимо лайк, підпис. На канал і залишаємо будь-який коментар, чи вам було корисно, можливо, у вас якісь додаткові питання, на яку тему записувати далі відео. Будемо завжди раді з вами поспілкуватися. Папа, друзі!